Накінець-то вона все розцвіла. Груша. Аромат стоїть. Вон там високо-високо далеко. От вишенька. Яблунька. Одна, друга, третя. Квіточки деякі вже появилися. Ну все, відчутно. Летить лелека. Другий. А тут вони кожен день як бомбардіри. Сідають на своє гніздо сусідів. Красота. Все, весна прийшла. Наповню. Ну, а в нас робота кипить. Денька, Денюся, іде. Пайнутка. На льосі. Що, синок? Ти бачиш? Щось вони розлітались. Це ганяють, мабуть, своїх цих. Опа. Лелеки, так? Діток своїх.